Розпочався велоквест на бульварі Шевченка. За перемогу змагались 7 команд, у кожній по 3 учасника. Велосипедистка Яна віддає перевагу активному відпочинку. Дівчина брала участь у першому квесті. Тоді була у команді разом із хлопцем. Участвуємо второй раз уже. Перший раз був прям совпал, і у ребят був перший раз, і ми з ними були вперше. У нас було двоє в команді, в цей раз вирішили усилитися з допомогою ще одного чоловіка. Кожен квест має 7 етапів. На початку учасники отримують завдання, у якому зашифрована назва вулиці та номер будинку. Завдання, посмотрим, як буде в цей раз, тому що ребята ростуть, розвиваються, в цей раз у них буде все з допомогою ботів. В перший раз все було в конвертиках, було складно іноді швидко зрозуміти, що це за адрес, але складніше було опередити інших учасників і не дати їм зрозуміти, куди ми їдемо. Змагання полягає у тому, аби відгадати загадку швидше за суперників, а діставшись місця призначення, знайти прихований код, який відкриває доступ до наступного завдання. Усі питання відповідають тематиці квесту, яку визначають організатори. Предыдущая игра была тройка, потому что третья игра как раз на троице была, много совпадений, решили так эту игру назвать и завязали большую часть заданий именно с этим числом. Сегодняшняя игра у нас связана с летом. Первая игра непосредственно в календарном літа цього року. Співорганізатор квесту Володимир розповідає, у грі намагались поєднати спортивні змагання з інтелектуальними іграми. Ми хочемо показати, що їзда на велосипеді може бути в першу чергу і полезна, і цікава. Вот. Тобто тут обов'язково розвивається і мислення, і також є пошук, тому що треба знайти код для того, щоб можна було пройти далі. Цього року Максим та Володимир влаштовують вже четвертий квест. Перша гра відбулася у травні. Тоді за крок до перемоги опинився Сергій. Втім, у двох наступних іграх його команда здобувала перемогу. Сподіваються на гарний результат і цього разу. Вопроси зараз складні. Если раньше, когда участвовали, и здесь первая игра были простые вопросы, то с каждой игрой вопросы все сложнее, от этого интереснее участвовать. Ну, вопросы не трудно, когда на логику, трудно, когда приходится много искать в Гугле. Склад його команди незмінний вже 8 років, зізнається Сергій. Разом із друзями бере участь у різноманітних велопробігах та змаганнях. На велосипедах, ну, окрестности Запорожья все объезжены уже, Хортица – любимый объект, на который кататься. А также езжу в походы, был в Тернопольской области, в Полтавской области. Узнаю страну, смотрю, много очень интересного. Організатори квесту кажуть, і надалі планують проводити подібні змагання, адже впевнені, велосипед – це модно та сучасно. Дуже популярно, і з кожним роком це становиться все більше і більше популярно. Все-таки тренд йде здорового образу життя. Популяризація цього образу життя, і це дійсно не може не радувати. Тетяна Кучеренко, Дмитро Сахно, ТВ5.